Вперше на Миколаївщині у навчальному закладі поєднали звичайний, пришкільний, мовний та військово-патріотичні табори. У загальноосвітній школі номер 1 імені Олега Ольжича протягом 2 тижнів діти навчались відпочиваючи. 4 рої по 30 школярів протягом декількох тижнів практикували англійську мову, відвідували екскурсії та відпочивали. Для дітей підготували найрізноманітніші заходи в Ольвії, парках та військових частинах міста. А кульмінацією такого дозвілля став концерт в рідній школі. Для того, щоб наші діточки вже зі школи знали, що таке дійсно шанування до своїх славетних передніх козаків, що таке патріотизм не записний, а те, як він дійсно діє, що вони навчалися. Кожного дня ми виділяли наших інструкцій, ми запрошували наших побратинів 79-ї бригади, асоціації ветеранів та інвалідів АТО, ВМС Центру підготовки України і також наші інструктори з козацької громади Корабельного району. В організації святкового концерту допомагали представники козацької громади Корабельного району. Саме завдяки їм юні зірочки відточували вміння військової справи та народні танці, що малеча і демонстрували під час виступів. А родзинкою свята стало спілкування із ветеранами АТО. Пускай навіть чоловік прийде в воєнній формі і дитина на нього посмотрит, уже він буде знати, що воєнний – це не просто чоловік, праздно шатаючийся по місту, який участвує в таких важливих для дитина, для його мировоззрення, мероприятий. Якщо він бачить, що военные участвуют в этом, он знает, что он на пути правильном, патриотическом, скажем так. Школа поза політикою, але вона завжди, у всі часи, мусить бути державницькою. Сьогодні, коли на сході війна, ми повинні пам'ятати і знати, що захищають її не західняки, не східняки, а громадяни України, такі, які повинні рости в кожній школі. В ході свята дітлахи демонстрували своїм батькам все, чому навчилися за час роботи табору. Стрільба, рукопашний бій і, звісно, практичні знання англійської мови. А найголовніше, учні старших класів показали, що готові до служби у Збройних силах України на керівних посадах. Я працював з дітьми, я особисто підходив до кожної дитини. Я, звісно, кричав, щоб всі мене почули, але дійсно було це приємно робити. Тому що всі мене діти слухають, всі мене бачать, всі, я кажу, куди їм іти, вони туди йдуть. Директор загальноосвітньої школи номер 1 Микола Матіюк розповів, що планує виступити на наступній сесії міської ради із пропозицією створити подібні табори при всіх навчальних закладах Миколаєва. Він впевнений, що цю ідею депутати схвалять одностайно. Катерина Лесюк, Денис Іванов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.